Танки поїхали в сторону Житомира. Все, вони пішли на Макарів. Чи дойдуть? Думаю, хуй дойдуть. Тут почали близько стріляти, автоматні очереді. Тобто ми розуміємо, що це десь такий ближній бій. Причому чутно, що одні чуть далі, другі чуть ближче. Ми розуміємо, що це, скоріш всього, що десь русські тут рядом і вони вже в наших стріляють. І ми вчетвером в домі. Ми дівчат заховали в погріб. Батько присів під дверима входа, а я присів ось під цим вікном. Прямо по цій дорожці зі сторони річки Ірпінь пробігло кілька бійців, ну більше 5-6 чоловік. В чорному бійці. І я вам скажу так, я точно знаю, що це були росіяни, тому що вони бігли, вони перемовлялися між собою. І ну я ж розумію, я чую різницю російської мови, яка може тут пролунати, і російської мови, яка була там. Через хвилини 3 вони туди пробігли, я так зрозумів, наші бійці їх ждали на перехресті. І через минути 3 їх постріляли там. Вони в нас летять. Рахуй скільки? Вже штук 20 пролетіло. Не видно українського герба. Точно російські. Прямо ось над хатами літають, падли. Полетіли в сторону аеропорта. Бомблять аеропорт. Чути, що йде бій. Ну, вибухи ми, мабуть, не почули. Ми більш почули рев моторів вертольотів. Я нарахувала з одної сторони 32. І тут же ще його питаю: ну, Володь, ну це наші, я разів 3 повторила. Ну, да. Ну, я не могла повірити. І він так: та не щитай, повернись на другу сторону. Я голову в другу сторону повертаю і щитаю далі. Не один, а там 53 вже, 54, 62. І я знов питаю: ну це наші? А він: та ні, каже мать, це не наші. Вони всі летіли на Гостомельський аеропорт. Ну, вони не долетіли частично до Гостомеля. Вони тут за річку залетіли і почали десант. Викидали частично, а часть полетіла на Гостомель. І це вже тоді почалися взриви в аеропорті. Там ми вже їх конкретно чули, які там були взриви. Ух ты ж, елки-палки. Сбили что-то. Ё-моё. Диви, диви, покрутил, покрутил. Он пойдет. Падает. На саге, ебать. На саги падає вверх. Ну я не запуск. Ракети. Алло. Чувак, буква В. 25-го десь, ну от зранку ми зібрались, десь в 10-11 годин ми поїхали сюди. Я другий раз вже сюди добирався чигирями, і я розумів, що в принципі звідси ми не виїдемо, і сюди ніхто не приїде, але я все-таки думав, що тут буде безпечніше, тому що це маленьке село. Далі вже почались бої, вже наша техніка під'їхала зі сторони Києва. Російська техніка вже йшла з Гостомеля сюди. З 26 числа десь, зранку, самого ранку, Самого ранку ми тоді проснулися, і у сусіда
на першій лінії будинків зі сторони Гостомеля, зі сторони річки Ірпінь, вже горів будинок. Вирішили йти тушити, бо газ проведений, бо дрова, бо сусідні будинки. Але ближче до вечора то вже було ясно. Прилетіло в що наступний, тушити. прилетіло в наступний. і Там так вже далі. прилітало і прилітало. Ми перший час то там ще десь газ виключили, десь якісь дрова повідкидали, щоб більше пожежі не було. Ми ще могли навіть дзвонити і людей питати, тому що ми не хотіли самі Київ. лізти в хазяйство. Війна війною, ми ще не знали, що це війна така. Дзвонили хазяїву, Чи питали, можна що там в робити. тебе горить, що робити, тушити, не тушити, от до людей тушить, бо там же ж дрова, ще й не хотіли самі лізти, тому що завтра можна відповідати, ще навіть і так, ще запитували, чи можна, чи не можна. Ще варили їсти, варили чаї, носили нашим хлопцям військовим, вони тут уже заїхали. Хлопці окапувались, ми і чай, каву носили, поїсти Стояли носили. по вулицях. Помагали там, коротше, таке. Все, що було, лікарства, матраси, карімати, відра, Лопати. лопати. Ми з сусідом, грубо говоря, Андрієм Шевцовим, вирішили накачати води, завести генератор. Ну, все-таки живемо. В сусідній дом ось через дорогу. Був перший прильот, тяжелий прильот. Я так думаю, то була і міна, і снаряд. Ну, від котрого у нас повилітали перві вікна, перший забор розвалився наш тут, котрого взагалі нічого не залишилось. Все вилетіло так. От. І я думаю, що мене контузило. Тут прямо під домом, я якраз направляюся сюди, і мене волною метрів 3 відкинули назад. Мами немає. Мами Дівчинка немає. кричала. Да. Мами немає. Мами дівчинка немає. кричала. Дівчинка кричала, чи хтось кричав, Кричала. мами немає. І спасіть, поможіть. Я забігаю в хату. Картина очень, вам так сказати, весьма неприятна. Жінка без ноги, одна була без двох ног. Її сказали, смисла немає, спасіння нема. А цю, що без ноги була, вона відірвана ступня була в жінки. Їй перев'язали жгутом. Ми це все по-бистрому загрузили. Чоловік Вася поранений. Чоловік Вася поранений. Дітки поранені Ми їх, осколками. в общем, в одіялах винесли, занесли в машину і відправили на Київ бігом з цим же воєнним медиком. Він мені каже, у вас машина є? Я говорю, є. Ми зможемо розвести з вами генератори по первій лінії? Говорю, я думаю, що да. Ми загружали, їхали і по передній лінії порозвозили ці генератори. Потім приїхали сюди, а він каже мені, якщо не те саме, ви розумієте, що треба цю людину вивезти і завезти в морг. Ну так, кажу, я розумію. Дали мені бензину ще літрів 10. Вернули і сказали, що в нас є від 10 до 20 хвилин для того, щоб зробити евакуацію. Я всім дав зов, що ми уїжджаємо. Збираємо колону і виїжджаємо відсюди. Мабуть, в течение якихось там 15 чи 10 хвилин ми вже звідси цілим таким колоною відвинулися і їхали. От ми їхали в машині, я, чоловік, 2 кошки і труп цієї дівчинки Діанки, царство її небесне. То ми їхали по вулицях, де горіли от 4, 5, 6 хат, я вважаю. Підряд. Одна горить, друга, третя, четверта. Ми їдемо машиною. а Дорога все вся падає. закидана вже мусором, хламом. Ну, після взривів. Як ми доїхали до Пущі Водиці, це я навіть удивляюся, до сих пор собі не можу поняти, як ми доїхали. Пост 1, потім в Мощуні 2, і ми їдемо далі. І тільки ми тоді говорити не могли, але ми тоді тільки зрозуміли, коли почали виїжджати от в лісі далі. Подивились, скільки стоїть військовий, скільки стоїть техніки. І ми виїжджаємо, і от я конкретно я розумію, що Це твориться. вже війна. Я, во-первых, їдемо з тілом, во-вторых, я бачу, що вже скільки там людей, і ми тут сидимо. Ну, І так от тоді вже стало страшно. Тільки тоді стало страшно.
Разве пойдем? Похоже, где-то там. Вон дом горит какой-то, наверное, или заправка. Нет, это дом сильно большой. Горить, ну, а то там кусок леса горить. А де саме лежало тіло? Де В багажнику, ну воно коротеньке тіло без ніг було. Взяли вдома одіяло, замотали, воно було ж без ног. Там. Ми його в пущу водиці здали. В госпіталь, Госпіталь. воєнний госпіталь здали в Мор. морг. Все добре, його потім знайшли, родичі знайшли, все добре. Я потім, колись після того сюди вернувся обратно, я зібрав останні часті частично, там, що там знайшов, закопав тут, і зараз звідси забрали те, що ми тоді прикопали. А снаряд, який залетів в дом, він не зірвався. Ми його потім знайшли. Ми його потім знайшли в домі. 125-й да? снаряд, га? Під столом, да? Під столом, так. Просто Під креслом, під креслом. Під креслом лежав снаряд, 125-й снаряд. О, горить, горить! Все, горить техника полностью. А рядом горят їхні водителя. Ми приїхали сюди десь 6 чи 7, напевно, квітня, бо я пам'ятаю, що мені казали, що 5 квітня закінчилась тут зачистка тіл. Тут було випалене поле просто тут. В дом зайшло взагалі в нас міна і град. На другий етаж там. На другому поверсі прийшлось міняти повністю кришу. Часть стіни, 2 стін прийшлось розбирати. Без вікон. Двері всі вибиті з рамами, вікна всі вибиті з рамами. Тут у нас жили. Наскільки ми знаємо, жили і російські, і наші вояки, але російські тут не прожили більше дня, їх звідси вибили. Ми побачили, що ми тут потрібні, тому що ми приїхали, і от ми проходимо десь біля якоїсь сусідської хати, яка ще хоч трішки там десь вціліла. Ну, от. Бачимо, ця драбина в вікно стоїть. Йдемо назад, а драбини з вікна вже нема. А так ходиш, муха не літає, нікого, взагалі нічого, нікого нема ніде. На вулицях нікого ніде. То ми розуміли, що все-таки десь хтось є, хтось десь лазить. От, і щось десь таке робиться. От, ми так-то сильно тут не патрулюєш, Ну, без нічого. оружия нічого Палкою немає в руці такого. багато не навоюєш. Палкою в руці багато не навоюєш, але ми питались ходити Колективом. по всім дачам, колективом, громко, щоб всі бачили, що ми тут є. Займалися розмініруванням, Да. бойцям ходили, знаходили снаряди, знаходили Приїжджали все, ще те саме. бойці, казали, ви щось десь бачили, ми кажемо, о, ще неділю будете до нас приїжджати. І ми оце могли півдня з ними проходити, тільки пальцями показують, що ми не йшли. Вони знов півдня це все збирають, десь там бахнули в полі. Знову на наступний день до нас приїхали. Що ще? Ну, пішли, що ще. Может вообще перенести ее? Може туди, да, краще. Давай возьмем, короче, ее вот аккуратненько вот так вот. И в тачке вчетвером понесем? Да, аккуратно. Ну, давай Ну, попробуємо. это проще, ну, она типа меньше шанс, что она ёбнет. Бо от коли я з першого дня з'явилася така реакція злості, якась вона зразу таке відчуття от злості з'явилося. І були такі люди, що там по телефону говорили, що не можна такого типу говорити. Не можна. І я потім казала, хто не вірить, хай приїде, побачить і знайде хороші слова. Я не можу знайти хороших слів. Я можу сказати, що я ненавиджу і не пробачу. У цих 9 місяців це не життя було, це
ну, це хіба і зараз воно не життя. І от я от кажу те, що думаю, не пробачу, і хороших слів немає. Ворог, настоящий ворог.